середу на 18:00. Запрошую всіх приходити сюди. Ми будемо проводити акцію на підтримку Білорусі. Головні меседжі цієї акції такові. Виборів без виборів не існує. Це перше. По-друге, свободу політв'язням. Ну, і по-третє, геть таракан, скажімо так. До нас приїжджати буде Хелен Мінська, білоруська блогерка, яка була вимушена виїхати, моя сябровка, яка була вимушена виїхати з Білорусі напередодні виборів, тому що на неї чинився тиск, за ними постійно слідкували. Їм приходилося переховуватися і прийшлося вивезти дітей. Тому вона доєднується до нас і буде проводити по всій Україні акції на підтримку Білорусі. І я хотів би ще раз нагадати всім, що найголовніше в тому, що відбувається, це те, що виборів в Білорусі на даний момент не існує. Їх, в принципі, не існувало до так званого до так званих вчорашніх подій і під час, і взагалі. Тому головне, чого повинні добитися білоруси, це щоб відпустили всіх політв'язнів, щоб були кандидати, яких вони можуть обирати, а не ті кандидати, яких їм обрав Лукашенко з Московією, як таковою. Тому запрошую всіх в середу на 18:00 сюди, познайомитись з моєю сябровкою і поспілкуватися. Записуватися бажано попередньо, хто хоче виступати, хто хоче щось розказати. Я буду розповсюджувати, всі організатори зібралися. Ми будемо розповсюджувати запрошення через Facebook. І там я додам новину, кому писати, для того, щоб записатися на виступ. Дякую вам, друзі. Живе Білорусь! Живе вечно! Живе Білорусь! Живе вечно! Живе Білорусь! Живе вечно! Смерть таракан! Собол. Вітаю всіх! Живе Білорусь! Живе вечно! Я хотів би почати з того, що всі забувають, що в Білорусі вже є загиблі. Ми точно не знаємо, скільки людей загинуло, або двоє, або троє. Але хотів би хвилину мовчання по ним. Дякую, друзі. Я хочу сказати так, що наразі пишеться новітня історія Білорусі, і те, що наші сябри нарешті зібрали свою волю в кулак і вирішили здихатися того диктатора, який мордує їх вже 26 років, знищив майже всю попередню опозицію, крім деяких людей, вбиваючи, катуючи, кидаючи в застінки, виганяючи з країни. Білоруси перестали це терпіти і вирішили вийти на свою площу. Вони не люблять слово «Майдан», на жаль. Вони думають, що вони наслухались Лукашенка і думають, що це щось погане. Тому вони виходять на площі. Але те, що я побачив за останні сотні, це Майдан, скорочена версія, все стиснуто просто, знаєте, пару місяців були стиснуті в одні сутки. І я знаю, що буде далі. Вони цього, на жаль, не розуміють. Я хотів би закликати всіх білорусів, коли ви виходите
на акції протестів готуватися до того, що вас будуть приходити вбивати. Тому що будь-який диктаторський режим хоче тільки одного – крові. Не давайте йому цієї крові, захищайте себе, відбивайте тих, кого затримують. Тому що я бачу, є ще люди, які не розуміють, що брат за брата, плечем до плеча, і ми нікого ніколи не здамо. Я хотів би нагадати вам про те, про що мовчать всі майже білоруські СМІ. Я хотів би нагадати, що вся реальна опозиція сидить по тюрмах. Наприклад, той же самий Микола Статкевич, Сєвєринець. Ну, знаєте, коли Статкевич сидить майже половину свого життя, то можна зрозуміти, що він за щось то і бореться в Білорусі, напевно. Я не хочу казати про Зозуль. Всім і так це все зрозуміло. Всім зрозуміло, що Рашка не кладе яйця в один кошик ніколи. Вони роблять ставку і на Лукашенка, і на так звану опозицію. Але, як показують опитування, які ми проводили серед білорусів, які приймають участь в акціях протесту, вони виходять далеко не за свого кандидата, за якого вони проголосували протестно. Вони виходять за те, щоб не було диктатора в країні, щоб повернути собі країну. І тут же головне не змінити обличчя, тут головне змінити країну. Я вірю в те, що у них вийде. Інакше потрібно буде чекати ще років 25, напевно. Тому я бажаю всім білорусам, які зможуть нас почути, тому що у них відключений інтернет, вони нас не бачать, не чують, їх оглушили. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Живе Білорусь! Живе вічно! Слава Україні! Героям слава!